Напередодні Нового року до Харківського обласного центру служби крові завітали співробітники нової патрульної поліції з благородною метою – стати донорами та допомогти хворим людям. Адже нерідко донорська кров – це єдина можливість врятувати людське життя. Це необхідно для дітей, для воїнів, які нас захищають на передовій. Ну, напередодні праздників, святкувань мало в кого буде можливість прийти за необхідністю здати цю кров. Тому, ну, а в нас є таке бажання, така можливість, тому чому це і не зробити. Полісмени розповідають, кров здають не вперше. Лейтенант патрульної служби Андрій Болохов пригадує, на початку 2015-го йому вже доводилося бути донором. Дитині терміново була потрібна кров, тромбоцити саме. Та було необхідно швидко здати протягом 2 місяців 2 рази здати тромбоцити. Кров, яку здали хлопці з нової української поліції, буде використана для допомоги дітям з онкологічними захворюваннями та пораненим з зони АТО, розповіли у Центрі служби крові. По просьбі сотрудників поліції, часть крові буде використана для лікування онкобольних дітей, це 16-та больниця, а часть крові буде передана в фонд госпіталя для оказання допомоги раненим, пострадавшим, тим, хто нуждається у переливанні крові. Головний лікар Харківського обласного центру служби крові Вадим Яворський подякував полісменам за благородну ініціативу. Напередодні новорічних та різдвяних свят їх допомога була дуже доречною. Я надіюсь, что это будет наша стратегическая программа, когда мы вместе с нашей новой полицией будем сохранять именно компоненты крови и обследовать полицейских по состоянию здоровья, будем наблюдать их, и будем создавать определенный запас компонентов крови, который необходим, не дай бог, конечно, но для самих полицейских и использовать их же компоненты крови в случае болезни или несчастных случаев.